Всім привіт! Вітаю на каналі Family Is. Мене звати Адріана Мальська, я дитячий лікар-кардіолог та педіатр. І сьогодні ми з вами обговоримо все, що стосується купання вашого малюка. Дорогі батьки, сьогодні ми поговоримо з вами про те, як купати свою дитину. Як правило, малюки дуже люблять купатися. Проте цей процес нерідко викликає дуже багато запитань зі сторони батьків. Тож давайте розбиратися. Коли вартує перший раз купати свою дитину? Раніше вважалося, що це треба зробити відразу після пологів. Проте тепер за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я це рекомендовано відкласти щонайменше на 24 години після народження. Чому так? Це пов'язано з тим, що якщо занадто рано забрати дитину від матері, це буде порушувати тепловий ланцюжок. Терморегуляційні процеси дитини ще не є встановленими, тобто це може сприяти надмірному охолодженню дитини, вона може навіть застудитися, а також це може сприяти таким станом, виникненню таким станів, як гіпоглікемія. Тому Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує цей процес відтягнути щонайменше на 24 години після народження. Батьки часто запитують, як часто можна купати дитину. Насправді діти не забруднюються так швидко і вони не потіють. Не потрібно робити це частіше, ніж 3 рази на тиждень. Наступне питання, яке дуже тривожить батьків, чи можна купати дитину ще до того, як відпаде поповинний залишок. Насправді дитину купати можна, навіть потрібно, але для цього краще застосовувати купання з губкою. Необхідно ніжно обмивати голівку дитини, тоді тулуб, обов'язково пройтись по усіх необхідних складочках, але оминати ділянку пупка. Доки пупкова ранка не заживе, вона повинна залишатися переважно сухою. Тож як безпечно купати свою дитину з губкою? Для цього треба все підготувати заздалегідь. Ми маємо таку ванночку з якісної пластмаси, також маємо ліку та губку. Можна підготувати собі шампуні, хоча їх не потрібно застосовувати постійно. Та термометр для визначення температури у воді. Насправді температура ванни не повинна перевищувати 37 градусів за Цельсієм. Для цього можна використати цей термометр або просто занурити лікоть і відчути температуру самостійно. Важливо сказати, що загальна температура води у системі не повинна перевищувати 45 градусів. Обов'язково подбайте про це заздалегідь, оскільки згідно статистики найбільша кількість опіків відбулася саме під проточною водою. Як правило, батькам зручно встановлювати такі ваннички або в ванні, наприклад, на пральній машині чи на пеленальному столику. Зручно набирати воду напряму з крану, але знову ж таки пильнуйте його температуру. Або можна користуватися такою лійкою. Спочатку набрати мінімальну кількість води, десь приблизно на 5 см у ванну, і лійкою просто поливати свою дитинку. Коли миєте голівку, важливо підтримувати рукою, щоб шампунь не потрапляв дитині в очі. Отже, якщо ми миємо дитинку губкою, то важливо, щоб вода не потрапляла на пупок. Він повинен залишатися завжди сухим. Починаємо з голівки, можемо собі поливати з ліки водичкою. Тоді ретельно треба перейтися по складках на шийці, повимивати її гарно і перейти на ділянку сідниць. Не потрібно використовувати якісь шампуні, хіба що гіпоалергенні із нейтральним pH. Якщо його використовуєте, то відразу змивайте, оскільки він може сильно пересушувати дитячу шкіру. Якщо дитина схильна до атопії, то підберіть відповідні косметичні засоби. Іноді на волосистій частині голівки дитини ви можете побачити такі лусочки. Це називається гнейс. Насправді ви можете вичісувати його такою м'якою щіточкою, але це робити не обов'язково. Це явище мене самостійно. Зазвичай діти надзвичайно люблять купатися. Це захоплюючий процес. Під час купання завжди розмовляйте з своїм малюком, підбадьорюючи. Це захоплююча гра для нього. Таким маленьким діткам іграшки, як правило, не потрібні. Проте, коли вони вже стають дорослішими, це стає дуже важливим компонентом процесу купання.
Даринку, є багато різних іграшок, які ви можете давати їм в ванну. Навіть спеціальні пластикові книжечки, які будуть дуже цікавими для дітей після 6-місячного віку. Хотіла ще раз би звернути вашу увагу про те, що, наприклад, ванночки мають спеціальні такі підтримувачі для дитини, які будуть полегшувати вам процес купання. Якщо його немає, то потрібно фіксувати дитину однією рукою за плечики і підтримувати, а іншою рукою вмивати дитину. Або, можливо, придбайте таку підставку, яка кріпиться присосками до дна ванночки, і на неї можна буде покласти дитину, і дитинка буде вже в такому напіввертикальному положенні. Такі ванночки надзвичайно зручні для батьків, проте діти швидко виростають, і потім вони вже не є потрібними. Деякі батьки навіть не купують такі ванни і можуть мити дитину, наприклад, в раковині умивальника. Проте будьте дуже уважні, тому що там є багато зайвих речей, таких як крани, і це може становити якусь небезпеку для дитини. І якщо ви вже зважились на таке, то обов'язково постеліть рушник на дно умивальника для того, щоб дитина не послизнулась. І ще раз наголошую вашу увагу на тому, що не можна ні на хвилинку залишати дитинку саму. Також важливо правильно доглядати за геніталіями як хлопчиків, так і дівчаток. І тих вартує мити і підмивати спереду назад. Щодо хлопчиків, для них характерний фізіологічний фімоз. Це коли крайня плоть не відкривається до кінця. Це не страшно, це може тривати і рік, і більше. Тільки не потрібно насильно цю крайню плоть відтягувати і промивати статевий член дитини. Ваш лікар скаже вам, коли вже крайня плоть відділилася самостійно, і вам можна буде її відтягати і промивати в ділянці голівки статевого члена. Коли хлопчик вже підросте, ви повинні його навчити самостійно дотримуватися норм гігієни та догляду за своїми статевими органами. Для дівчаток акцентую вашу увагу на тому, що їх потрібно обов'язково підмивати тільки спереду назад, для того, щоб залишки фекалій не потрапляли у ділянку статевих органів та не спричиняли інфекції чи видільної системи. Після того, як закінчили купання, швиденько витягніть дитинку з ванни і покладіть на рушничок, який вже має бути попередньо готовий. Ніжно обітріть голівку дитини та закутайте її. Ніжними рухами промокніть вологу. Пам'ятайте, що діти легко втрачають тепло, тому дуже швидко це все треба робити. Враховуючи реалії нашого сьогодення, на всяк випадок, краще майте біля себе джерело альтернативного освітлення. На випадок, якщо раптово вимкнеться світло, для того, щоб і ви не розгубились, і щоб ваша дитина не перестрашилась, якщо вона вже трошки старша. Після того, як ви ніжно витерли свою дитинку, розгорніть її та можете нанести гіпоалергенний зволожуючий крем без запаху на шкіру дитини. Ну що ж, давайте підсумуємо. Стосовно часу, коли варто купати своє немовля. Немає визначених годин. Якщо ванна заспокоює вашу дитину, то краще це зробити перед сном. Є дослідження, які підтверджують, що після цього дитина навіть довше спить. Якщо ж навпаки ванна збуджує ваше немовля, то виберіть будь-який інший зручний для вас час. Єдине, не робіть цього, коли дитина голодна чи навпаки щойно поїла, оскільки це може провокувати зригування. Щодо тривалості. Не варто купати дитину більше, ніж 5-10 хвилин, щоб не пересушувати її шкіру. Шампуні також не варто використовувати щоразу, тільки зрідка. І вибирайте такі, які є гіпоалергенні та не висушують шкіру дитини. Пам'ятайте про безпеку. Ніколи не залишайте дитину саму. Якщо краще, поставте свій телефон на беззвучний режим для того, щоб не відволікатись. Температура води має бути в проміжку між 37 та 38 градусів. Використовуйте або термометр, або свій лікуй для того, щоб перевірити її. Спочатку наливайте холодну воду, тоді розбавляйте вже гарячою для того, щоб запобігти будь-яким опікам вашої дитини. Взагалі купання – це неабияке задоволення для вашої дитини. Проте для вас на початку це може бути неабиякий стрес. Не бійтеся попросити допомогу вашого чоловіка чи будь-кого іншого. Спочатку ця допомога буде дуже важливою. Вже пізніше ви можете купатися із малюком самі у великій ванні, це також безпечно, чи навіть приймати душ. Знання оцих простих правил перетворить процес купання
у захоплюючу пригоду, зробить його простим та цікавим. А попри це все, не забувайте насолоджуватися цим процесом та запам'ятовувати ці прекрасні моменти. До нових зустрічей у наступних програмах!